Аквабайкери з Донецька, Києва, Одеси та Черкас розчісували хвилі Тернопільського озера на чемпіонаті України з аквабайку. Водяні байкери дивували публіку своїми навиками у цьому виді спорту. Аквабайк в Україні зародився 8 років тому. Проте сьогодні байкерів на воді не так вже й багато, каже засновник Української федерації аквабайку Сергій Поляков. До Тернополя приїхали лише 15 любителів швидкої їзди по воді. Він якби достатньо тяжкий, трудоемкий і матеріально затратний, тому що це гідроцикл, він довозити, треба прицеп, тележка, ну, є мінусів багато. Но є також плюси, тому що якби, вид спорту такий, що вся сім'я може займатися цим спортом. Щоб показати свою майстерність на воді, з Одеси до Тернополя приїхали і зовсім юні спортсмени. Тих, хто виступає у молодшій віковій категорії в Україні, всього п'ятеро. Ми їздимо по різним містам, потім виграємо чемпіонати різні, завойовуємо. І потім хтось із нас, п'ятерих, становиться якби чемпіоном України. Такі от повороти, обганяємо, що ще, ну, весело, прикольно. Учасники показових виступів обіцяють знову приїхати до Тернополя і сподіваються на те, що наступного року позмагаються з представниками нашого міста, адже цього року господарі змагань не демонстрували своєї майстерності.